наш особовий склад, як і льотний, так і наземний, адаптувалися до умов цієї війни і витикають з цієї техніки просто не 100%, а мабуть 300% того, що з неї можна витиснути. І як в тактичному плані, так і в технічному плані. Оскільки ну, деякі літаки просто цілодобово літають практично з такою високою інтенсивністю. Відповідно, це впливає і на їх технічне обслуговування. Тобто люди цілодобово працюють на цих літаках. Саме комплексним застосуванням цієї платформи можна змінити хід бойових дій. Взяти ініціативу в свої руки в повітряному просторі, і причому як в мирних областях, знову ж таки, набагато ефективніше перехоплюючи всі ворожі повітряні цілі, так і безпосередньо на лінії фронту. Як убезпечивши нашу піхоту від ворожої авіації, так і наносячи удари у відповідь, ефективні високоточні удари з великої відстані, розбиваючи їхні транспортні шляхи, розбиваючи їхні шляхи підвозу боєприпасів там і так далі, і так далі, і так далі. Ну і крім того, ще й, як я казав вже, завдання проти морських цілей, тобто можна буде оперувати в акваторії Чорного моря і боротися з Чорноморським флотом набагато більш ефективніше, ніж використовуючи берегові платформи. Це залежить від конкретної модифікації літака, від конкретної і комплектації. І, звісно ж, від безпосередньо рішення тої країни, яка буде їх надавати, або тої країни, яка буде готувати наш персонал. Тобто, ну, точно тут спрогнозувати не можна, але разом з американськими фахівцями ми оцінювали це як 3-6 місяців. Йде активна мовна підготовка особового складу, оскільки так чи інакше все навчання буде проводитися англійською мовою. Крім того, йде просто на ентузіазмі базове освоєння там доступних документів, там мануалів і так далі щодо F-16, і люди вже потихеньку ознайомляться з цим, вони вже в темі, вони вже мають певні якісь базове розуміння про ці літаки, про їхні процедури, про їхню тактику. На такому на рівні самопідготовки. На жаль, така повноцінна підготовка ще досі не розпочата.